Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребеншук. І сьогодні ми говоримо про таке. Особливості побудови стратегії бізнесу на 2023 рік та основи планування особистого бюджету. Сьогодні в наших гостях засновниця бізнес-академії, сертифікована бізнес-коуч, кандидатка економічних наук, банкір з 22-річним стажем та бізнес-тренерка Олена Острініна. Пані Олена, вітаємо вас. Вітаємо. Раді бачити в нашій студії, тож вам слово, адже тема взагалі планування бюджету на сьогодні, як ніколи, актуальна, але водночас і складна, адже ми зараз в такій реалії, що важко щось планувати, особливо, якщо це стосується коштів, адже ми залежимо від того, що відбувається в країні, того, що відбувається в світі. Знаєте, мене часто запитують, як збагнути, коли твоя стратегія компанії добра. То я наводжу приклад, коли в 60-х роках 20-го століття було вирішено побудувати Боїнг 727, і головний інженер поставив одну стратегічну мету. Літак має приземлитися на посадковій смузі менше однієї милі, що на той час була дуже коротка дистанція. Збагніть, яку кількість інженерної сили було додано до того, щоб ця стратегія була здійснена. Але чи була б та стратегія зрозуміла, якщо б він її сформулював таким чином? Побудуйте, будь ласка, самий кращий літак в світі. Тобто критерії стратегічної цілі, особливо під воєнний час і особливо на 2023 рік, має зараз велике-велике значення для бізнесу, малого, середнього, великого, будь-якого. А вже ж і для сімейного бюджету також. А якщо взагалі говорити, в яких умовах наразі знаходиться бізнес український, от якщо зробити такий підсумок за цей непростий рік? Слухайте, ну процес адаптації вже почався. Ми всі трохи прилаштувались, бізнес трансформувався, деякий бізнес зробив релокацію на західні регіони. Бізнесу дуже потрібна допомога держави і банківського сектору. Банківська система працює дуже стабільно, вона докапіталізована та підтримує бізнес. Дуже багато проблем з реструктуризацією кредитної заборгованості, але банківська система йде теж на поступки та домовляється з позичальниками. Тому зараз, мені здається, ми всі згуртовані і працюємо не тільки на виживання, а я не хочу, щоб стратегія 23-го року була виживання. Саме на це я працюю, працює моя бізнес-академія Олени Острініної. Я хочу, щоб 23-й рік був бюджетом розвитку. І буду для цього робити все. На що ще варто звернути увагу бізнесу при побудові стратегії на наступний рік? Ви знаєте, часто кажуть там, давайте спрогнозуємо курс долара. Але повірте, це неможливо, так? Ні, це навіть якщо це можливо, і навіть якщо ми зробимо цей прогноз там з похибкою там 0,1%, то бізнес робить не курс долара, бізнес роблять не стіни, бізнес роблять хто? Люди. Сумі, люди, так. Люди. То мені здається, що 23-й рік – це буде рік взаємної підтримки, допомоги і крутої корпоративної культури, коли ти відчуваєш допомогу і оце почуття ліктю від колег, від керівництва, від акціонерів, від держави, від податкової служби, від всіх оточуючих, бо тільки в нашій спільності є сила. Тому я завжди ставлю на людей, а не на курс долара. Чи можна вважати, що умовно цей рік та зміни, які відбулися в країні через негативні зміни, які відбулися в країні, але ж в кожного з нас також є позитивні зміни, а всередині кожного з нас багато що українці зрозуміли, багато що почали цінувати. І, звісно, там якийсь бізнес закрився, якийсь навпаки розпочав свою діяльність. Чи все ж були цього року якісь порожній ґрунт, якісь можливості, таких, яких не було раніше до Великої війни?
Там, наприклад, підтримка якась світова, міжнародна. Чимало є грантів, наприклад, на розвиток малого та середнього бізнесу в Україні наразі, що, мені здається, буде і в наступному році? На жаль, це не секрет, але воєнний стан і сама війна, вона дуже сильно робить потужний поштовх до розвитку економіки та її швидкої трансформації. Це не найкраща причина, але державні замовлення, відчування спеціального одягу, ліки, медицина, дуже багато галузей, які просунулись швидко, бо треба було відповідати новим потребам споживача. Тому, а вже ж працює у нас, допоможіть з мовою, швейна, відчувають нові флісові кофти, воєнний одяг, працює фарміндустрія, працює компанії, які годують наших воєнних, тобто які роблять харчі, так? Тобто, якщо подивитися ширше, то ми бачимо ті галузі, які зараз набирають оберти і будуть процвітати 23-й, 24-й, 25-й рік. Якщо говорити про ці галузі, в цілому про малий середній бізнес, та й великий, мені здається, теж. Як саме, на вашу думку, держава має підтримувати так підприємців у наступному році? Що це має бути? Додаткові якісь пільги на податки? Або щось іще? Абсолютно. Має бути окрема податкова політика, бо всі бізнесмени знають, що там блокування податкових накладних дуже заважає. Далі, пільгові кредити, абсолютно, особливо для аграрних підприємств, для ресурсостворюючих підприємств та і для будь-якої галузі, яка створює додаткові робочі місця. Ви розумієте, що економіка таким чином, вона як кровоносна система, вона пов'язана абсолютно з усім організмом держави. Якщо ми створюємо компанію, якщо ми її підтримуємо, вона набирає робочі місця, 10-20 людей мають роботу, мають зарплатню, мають джерело, щоб годувати своїх дітей. Тобто знімається тягар з соціальних фондів та допомоги безробітним, малозабезпеченим, дітям-сирітам або іншим верствам населення. Тому це не дотації, це абсолютно така, знаєте, колова підтримка бізнесу, яка йде на користь державі. Держава має дати, підтримати, а тоді воно повернеться великою сторицею, знижиться і кількість безробітних, і кількість соціальних виплат і пособій, тобто навантаження на держбюджет, який не підтриманий ВВП. Так. Скажіть ще таку річ, у наступному році наскільки важко почати новий бізнес з нуля? З точки зору реєстрації, дякувати знов-таки державній підтримці і додатку «Дія», який допомагає відкривати ФОП, який допомагає в електронному, віддаленому вигляді реєструвати свої компанії. Тобто розпочати де-юре свою господарську діяльність не складно. Ви знаєте, і українці дуже багато мають ідей. Щодо ідей я теж не бачу проблем. В чому бачу проблеми? Це, знаєте, це готовність освоїти кошти та вкласти ці кошти зріло. Тобто адекватно підійти саме до процесу бюджетування та стратегії того бізнесу, який ти започаткував. Тому що якщо твоя мама була стоматологом, то це не факт, що ти відкриєш і зможеш тримати, бо це зовсім інші компетенції, тримати цей бізнес, бо це, знов-таки, робочі місця, нарахування заробітної плати, це господарська діяльність, це прибиральниці, це закупки матеріалів, а це зовсім інші компетенції, такі більш менеджерські компетенції. То ти можеш бути суперлікарем, але якщо ти в менеджменті просідаєш, то іди краще навчись, а тоді відкривай справу. Бо що таке справа? Це, перш за все, ризики. І ризики несеш ти сам. І
якщо вони зважені, якщо вони мають план А, Б, С, Д, і ще й соломку підстелив, то такий бізнес має майбутнє. А якщо це якісь хаотичні емоційні рішення, що от зараз відкрию бізнес та зароблю мільйон, то не завжди це буде вдалим. Так, скажімо. Тобто, перш за все, холодний розум і обираємо сферу так, де відкрити кращий бізнес, потім відштовхуємося від своїх знань та навичок. Так? Абсолютно, абсолютно. Або вчимося. Наскільки зараз в Україні є багато можливостей вчитися бізнесу? Дуже багато площадок, які відкрили для бізнесменів, маркетологів, економістів, фінансистів, біржова діяльність в абсолютно безкоштовному доступі. Є лекції, є моя бізнес-академія пропонує безкоштовні лекції щодо підвищення рівня кваліфікації і саме бізнесових знань. Дуже багато грантових площадок, де можна захистити і отримати грант на розвиток або відкриття свого бізнесу. Тому, ви знаєте, зараз нема проблем до інформації, доступу до інформації. Питання, чи ти хочеш цим займатися, чи ні. От і все. Не треба великих коштів або капіталів для того, щоб зрозуміти, з чого складається бізнес і що треба зробити, щоб він був вдалим. Можливо, ви пригадаєте, то ви кажете, що вас дивують українці своїми ідеями, своїми стартапами. Можливо, щось таке пригадаєте, розкажете, що вас приголомшило та обрадувало в такому найкращому сенсі якась така ідея. Хочеться пригадати щось таке неземне, окрім стандартне. Ну, знаю, що був такий класний IT-стартап, який такий був на кшталт радіоняні, тобто така електронна іграшка, яка слідкувала за дитинкою, поки мама там порається на кухні, і зробили наші студенти таку штучку, і вони подалися на грант, здається, в Канаду для того, щоб масштабувати цей бізнес. Ну, це зараз, мабуть, IT-індустрія, вона сама така продвинута, і вона сама капіталізована, і молодь на неї дивиться, так, і з точки зору євроінтеграції. Тому там, мабуть, такі самі цікаві штуки. Щодо земних якихось галузей, то дуже мені сподобався стартап «Піцца-банкомат». Як? Тобто ти підходиш, стоїть такий банкомат на кшталт банківського, набираєш, що я хочу стільки-то сиру, стільки-то ковбаски, стільки-то там якісь приправ, і вона тобі готує там 15 хвилин і видає тобі піцу. Клас. Так, я пишаюсь тим, що долучилась до там бюджетування і роботи цього стартапу. А ще пам'ятаю, студенти Дніпровської політехніки розробили такий бізнес, як зелені куточки для торгівельних центрів. Тобто оазиси, де ти можеш прийти і зануритись від міського шуму, де фонтани, де зелень, де пташки літають, де бабочки, як це буде українською? Ну, метелики. Метелики. Дуже магічно було. Так, де є тваринки, яких можна там кролики помацати. Антистрес. Антистрес, так, ой, так, так. Це вже потрібно. Чаю попити, така, знаєте. Пункти незламності, пункти тільки зелені. Пункти незламності, тільки зелені, так. Але це, ну, абсолютно комерційний куточок, на ньому можна заробляти гроші. І люди, які потребують цього дзену і такого куточка, оазису в Дніпрі або в Києві, або в будь-якому городі мільйоннику, це цікаво. Ну, таке пригадується. Ага, тоді звідси питання. Ці всі ідеї дуже класні, і мені здається, в них також зацікавлений міжнародний ринок. Як же ці ідеї наші, українські, наших студентів талановитих втримати тут, коли військовий, коли воєнний стан в країні?
Через допомогу тих же фондів, через грантові підтримки, через площадки стартапів, де є інвестори, як українські інвестори, які є заохочені інвестувати в подібні проекти. І дуже багато вдалих проєктів, я не згадаю точно, але дніпровський студент в Україні затвердив державну програму на базі свого стартапу щодо утилізації сміття. Наприклад, це все наша молодь. Так. Тому це працює. Можливо, воно не набуває якогось голосу, треба масштабувати це, але саме на молодь треба робити ставку, бо це ті люди, які мають знання, зацікавленість і енергію творити щось нове та рухати нашу державу вперед. А пані, ще про міжнародний ринок. На вашу думку, наскільки українські підприємці на нього вийшли цього року і наскільки успішно? Адже тут є такий великий фактор, що це український бізнес, українські підприємці, а це вже в світі тепер щось вже значить. Абсолютно точно можу сказати, що індустрія моди, це українські дизайнери. Дуже багато українських дизайнерів пройшло вже євроінтеграцію саме за часи війни. Наші сукні носять самі круті жінки світу. Ще яка індустрія вийшла, це б'юті-індустрія. Наші косметологи кращі, не побоюсь цього слова, в світі. Тому ця індустрія теж швидко інтегрується. Мікрокомерція, що це може бути? Це меблеві фабрики, невеличкі. Це не якісь гіганти. Якісь спеціалізовані столи для комп'ютерних класів. Тобто у нас дуже класні товаровиробники, надавачі послуг, які мають конкурувати з іншими державами. Плюс, а вже ж наша національна гідність – вишиванки. Це тепер тренд? Це тепер тренд. Тобто експортну виручку можна робити не тільки на зерні, я вам це гарантую. Треба просувати наші продукти. До речі, франчайзингові компанії зараз теж набирають оберти, вони допомагають як на кшталт Макдональдса там відкрити або свою піцерію, або там будь-яку торгівельну точку за межами держави для того, щоб продавати свої франшизи. Ми відійшли від теми, але я не можу вас не запитати. Так. Ви от сказали Макдональдс, багато українців за ним сумують. А на Дніпропетровщині так і в найближчих регіонах його немає. Можливо, ви поясните нам, як економічна експертка, невже от так тому, що їм небезпечно тут працювати, вони так дбають про свою репутацію, аби всі-всі співробітники були, не дай Боже, так були. Вони ушкоджені і все було добре, що вони навіть готові нести втрати фінансові, там не працювати там частково в Україні. Чому не відкривається Макдональдс у Дніпрі? Може собі це дозволити, скажімо так. Це достатньо капіталізована компанія, для якої ризики, про які ми говорили раніше, вони зважуються абсолютно так тверезо і рівень безпеки для них саме основний. Тому вони не працюють в державі, де йде війна. Але я впевнена, як тільки ми переможемо, то тут відкриється ще більше Макдональдсів, тому що наш ринок дуже цікавий. Але знаєте, в чому є добра сторона цієї медалі? Що наші ресторанчики, наші кафешечки, всі навчились робити здорову їжу, дуже смачну їжу, корисну. Смачнішу, часто, і смачнішу, ніж Мак. Так. Тому я вже подумаю, чи завітаю я до Мака. Вікно можливостей, справді. Так, наш ефірний час вже вичерпано. Чого вам хотілося побажати українцям, українському бізнесу напередодні новорічних, різдвяних свят? Прошу, будь ласка, прямо на камеру від вас привітання.
Ще я хочу сказати, що плануйте 23-й рік, замовляйте стратегічні сесії, бо наші мрії – це плани Бога на нас. І, а якщо ми мріємо, то Всесвіту буде що реалізовувати в життя. Не дивлячись на те, що бізнес і економіка – це такі цинічні матерії, але саме наші мрії втілюють в життя той бізнес, ті заробітки, те матеріальне становище, яке ми будемо мати зараз і завтра. Тому плануйте, пишіть собі прирісти прибутків на наступний рік, а бізнес-академія Олені Остріняної готує вам до цього допомогти. Дякую вам за участь в нашому телеефірі. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олена Остріняна, засновниця бізнес-академії, сертифікована бізнес-коучка та кандидатка економічних наук і, власне, навіть банкір з 22-річним стажем, бізнес-тренерка. Говорили про, про український бізнес, про економіку, про можливості так в Україні для підприємців і трохи так обговорили тему основ планування на наступний рік, що треба робити. З вами була Анна Гробанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».